Костичі – село в Баштанському районі Миколаївської області. Там і досі знаходиться дача Михайла Терновського, куди він запрошував художників та влаштовував пленери. На виставці представлені 87 робіт. Більшість із них написані саме на дачі. Бував у гостях і художник Вадим Пустильник. Ми проводили оці пленери, малювали міські пейзажі, архітектуру, як у Романа, зарисовки отакі. І це нас теж вдохновляло. Це наше рідне місце. Що може художник ще сказати? На виставці представлені дві скульптури з дерева та три картини майстра Сергія Пантелейчука. Підтримати батька прийшов 32-річний Тарас. Мені подобається батькова скульптура. Малюнки, в мене до них є питання, тому так. Малюнки мені також подобаються. Не всі, звісно, але є деякі добрі. Серед інших робіт, які сподобалися Тарасу – картини Дмитра Молдованова. Побачив от Молдованова. До того я знав Молдованова як примітивіста та більш такого лубочного постмодерніста. А це такі зовсім інші роботи. Вони також примітивні, але вже десь на фовісті більше схожі. От сьогодні я свій голос віддаю Молдованову. А це портрет самого Михайла Терновського. Написав його Микола Розін. На виставці художник відсутній. Назва роботи «Я з вами, друзі». Участь у виставці взяли 10 художників. Подивитися роботи прийшла 16-річна Софія Суворова. Її бабуся товаришує з дружиною Михайла Терновського Ларисою Терновською. Дівчинка пригадує, як була у Терновських в гостях. Там вперше побачила картину з коровами, яка представлена на виставці. Я там сиділа, і у неї були біля стінки ці картини. Ще не було виставок і так далі. І ось це я запам'ятала цих корів, і ось вони тут, і тому вони мені більш всього сподобалися. Виставка триватиме до 12 січня 2020 року. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.